нами на зв'язку Ганна Маляр, заступник міністра оборони України. І далі з нею будемо говорити про перебіг українського контрнаступу. Зокрема, пані Маляр, вітаємо вас. Вітаємо. Доброго дня. Ми от якраз закінчили з паном Мусієнком на тому, за якими параметрами, за якими аспектами слід оцінювати успішність або неуспішність українських наступальних операцій. Тому як ви оцінюєте хід українського контрнаступу і тих операцій, які відбулися, відбуваються зараз впродовж цього літа? Найважливішою оцінкою наступальних і оборонних дій є, звісно, оцінка самих військових. Тому що на ґрунті цієї оцінки вони планують свої подальші дії, від цього залежить дуже багато. І у військових абсолютно все йде так, як і вони розраховували. Безумовно, дуже складно розрахувати інтенсивність відповіді ворога. І як буде чинити супроти ворог, і до яких ходів він вдасться, тому що частина війни є, ну ви розумієте, це абсолютно непередбачувано, це та частина, яка залежить від ворога. Тому в цій ситуації потрібно, ну по-перше, набратись терпіння і зрозуміти, що війна сильних супротивників не може бути наразі короткою. Коротка – це коли хтось один дуже слабенький, дуже швидко все відбувається. Зараз ми з вами бачимо дуже потужний двобій. Так, у ворога більше зброї, більше людей, але ми сильні нашою мотивацією, нашою професійністю і тим, що наші військові, в принципі, фаховіші і сильніші своїм духом. Тому ми бачимо з вами, що не можуть вони нас зламати, але і нам доволі складно просуватися. І це ніхто не приховує. Тому ви бачите, що темпи просування, зокрема, різні. Буває, що це більш швидко відбувається, буває, що для цього потрібен певен час. І насправді весь от всі ці тижні, які ми з вами спостерігаємо, відбувається не просто двобій, а це, можна так сказати, дії на виснаження. Тобто, крім того, що наші Збройні Сили знищують наступальний і оборонний потенціал ворога, тобто, щоб йому складніше було і наступати, і чинити опір. І другі важливі аспекти цього, що ворога потрібно виснажувати. Це нормальна річ. І ви згадайте, як відбувалося, скажімо, із звільненням Херсону. Так само дуже довго тривало це виснаження. Відповідно, зараз ми з вами можемо оцінювати наступальні дії, які продовжуються і на сході, і на півдні, декількома критеріями. Перше, наскільки знищена техніка і особовий склад ворога. Ну, варто сказати, що ворогу дуже дорого це коштує. Навіть його наступальні дії, бо на сході ворог наступає на декількох напрямках, для нього дуже дорогі, тому що він там втрачає дуже багато особового складу і техніки. Ну, приміром, за минулий тиждень на сході і на півдні було знищено більше 300 одиниць ворожої техніки. А до того, що знищені там боєприпаси, пункти управління, пункти компактного скупчення військових. Тобто наші військові дуже потужно нищать ворога. І це результат. Ще один важливий результат. А чи просунувся ворог за минулий тиждень, чи, скажімо, за вчора і за сьогодні? Ні. Там, де ворог намагається наступати, а я нагадаю, що це 4 напрямки на сході, це і Лиманський, і Куп'янський, і Авдіївський, і Мар'їнський, ніде ворог не може просунутися. Що це означає? Це означає, що наші стоять настільки потужній обороні, що навіть збільшення обстрілів, які ми сьогодні знову фіксуємо, збільшення застосування авіації, яку ми сьогодні фіксуємо, нічого ворогу зрештою не дають. Пані Ганно, а де саме наразі ворог збільшує свій натиск, застосування і авіації, і артилерії? Що зараз відбувається на головних ділянках фронту? Тому що от напередодні президент Зеленський говорив, що ми маємо успіхи на Бахмутському напрямку. Діпстейт повідомляє про те, що на Лимано-Куп'янському напрямку зайшли свіжі підкріплення до ворога, тому там дуже важко зараз нашим бійцям. Ну і, звісно, на Запорізькому напрямку також пишуть пабліки про те, що дійшли наші сили оборони до так званої другої лінії, лінії Суровікіна. То що конкретно зараз відбувається на фронті?
Ну, якщо вимірювати по інтенсивності бойових дій, то найгарячіше, швидше за все, зараз на Куп'янському напрямку. І дійсно ворог підтягує туди сили, це так і є. І ми фіксуємо, що підтягують вони сили, в тому числі, до речі, з Авдіївського напрямку, де вони просто не можуть просуватися вже більше року. І не тільки на Куп'янській, вони і на Бахмутській підтягують. Чому? Тому що там ми рухаємося в наступі, і вони теж там не витримують цього просування. І теж мусять там укріплюватись. На Куп'янському напрямку ми говоримо про ворога. Да? От він укріплюється, він підводить туди війська, озброєння, але ми не маємо права розказувати, що роблять наші оборонці. Тому я так можу просто запевнити, що ми теж вживаємо заходів відповідних для того, щоб здійснювати там опір і щоб ворог не пройшов, да, по його напрямку наступу. Ну, щоб було зрозуміло, окрім бійців, які безпосередньо здійснюють цей опір на передньому краї, у нас там цілодобово постійно працюють штаби, да, потрібно це розуміти, і безпосередньо командування знаходиться фактично в зоні бойових дій, і ну, ми не можемо розсекречувати там дати, числа, місця, але ось буквально в найближчі там дні там знаходився командувач оперативно-стратегічного групування Хортиці Сирський безпосередньо на місці з командирами бригад. Вони аналізували ситуацію і на місці приймали певні рішення. Тому з нашого боку робиться все, і результат ви самі бачите, ворог не просувається. Що стосується півдня, да, успіхи, безумовно, на Бахмутському напрямку, там, де ми в наступі, там успіхи є. Але треба розуміти, що якщо ми їх вимірюємо тільки просуванням, то вони мінливі. Якийсь тиждень це більше, який ж тиждень, ну, як минулий, да, це трошки було скромніше, але зато там було знищено ворога стільки, скільки за час найактивніших бахмутських боїв. Якщо говорити про південь, ну, ви вже помітили, що ми намагаємося дуже обережно повідомляти про успіхи, і тільки якщо вже, ну, там геть закріпилось і геть все вже виплило в паблік, тоді відбувається вже ну, підтвердження, тому що зазвичай Збройні Сили воліють, щоб військові в максимальній тиші робили свою роботу, і в них ця робота виходить, повірте, і там теж на півдні є певні просування, і там теж знищується у великій кількості ворожий потенціал, і ворог там, та він чинить супротив. Вони там мінують, вони там укріплюють вже бетоном. Да, ми це неодноразово говорили, інженерними укріпленнями, ключові панівні висоти. Але менше з тим, знищення їхнього потенціалу оборонного призводить до того, що ми рухаємося. Тому от зараз ситуація така. А що ви можете розповісти про ситуацію на лівому березі Херсонської області? Тому що в інтернеті, зокрема, пишуть, що там також відбуваються якісь бойові дії, але офіційних підтверджень чи спростувань цьому немає. Так, військовий глядач Більд Юліан Рьопкі, він стверджує, що український спецназ форсував Дніпро і висадився на лівому березі Херсонщини. Ну, там були і з боку ГУРа певна інформація проходила в інформаційному полі. Ну, скажімо так, певні дії вже зроблені, вже завершені. От якщо так. Пані Маляр, щодо тактики виснаження, про яку ви згадали, яку застосовують Збройні Сили України проти російських окупантів, згідно з теорією війни, військової справи, яку, зокрема, фон Клаузевіц висловлював, тактика виснаження працює в обидва боки. Тобто вона не лише створює напругу для ворога, але й вимагає концентрації напруги для сторони, яка наступає. Тому що інтенсивні бойові дії, тому що постійно потрібно пересуватися, треба постійно тиснути, постійно нападати. І тому війська, які наступають, також відчувають ці явища, як втому, напругу, що має наслідком падіння дисципліни і падіння бойового духу. Я хочу вас поцікавитися, наскільки ці проблеми зараз актуальні для української армії, Збройних сил України, наскільки актуальна проблема втоми наших бійців, і що, можливо, Міноборони планує зробити, або які заходи вжити, щоб ця проблема відчувалася якомога менше? Є такі речі, як людський організм, і безумовно, тут не можна сказати, що людський організм може бути там, скажімо, без сну.
або в умовах постійного фізичного виснаження, нічого з ним не відбувається. Безумовно, що будь-яка людина потребує відпочинку, потребує там певного відновлення. А це на такому нашому рівні, що ми всі живі люди. Але є ще інша історія, коли внутрішня мотивація відкриває в кожному з нас, хто зараз працює на перемогу, друге і третє дихання, як ми говоримо. І ми всі, будучи дорослими, повнолітніми дорослими людьми, розуміємо, що є мета, до якої треба прийти, і зараз там не час себе жаліти. Що стосується відновлення військ, якщо ми говоримо про цього, безумовно, по мірі можливості цим займаються Збройні Сили. Там, де це можливо, там здійснюється заміна, ротація і відновлення, але я ще раз підкреслю, там, де це можливо. Що стосується Міністерства оборони, ми реалізуємо, ну, плануємо, да, і реалізовуємо, і ми займаємося питаннями психологічного відновлення бійців, які знаходяться на передньому краї. Вже в Збройних силах фактично побудована служба психологічної підтримки у кожній бригаді. Ну, практично ми доформували, да, і практично закрили штатну потребу психологів, які займаються контролем бойового стресу, і психологів, які займаються саме відновленням. Це дійсно дуже серйозний виклик, і я дякую вам, що ви це питання ставите, тому що фізична і моральна втома – це різні речі, і моральна втома, і психологічна втома. Це те, з чим, безумовно, потрібно працювати, і складніше працювати, ніж з звичайною фізичною втомою. Ну і Україна в цьому, я вам мушу сказати, що ми наших фахівців навчали і за кордоном, та, у нас були ці практики, але ми вже помітили, що нам є значно більше чого розказати. Я вам скажу, що особисто у мене є запити з інших країн, де просять, щоб їхні психологи там посиділи поряд з нашими і поперемали досвід того, як працюють наші військові психологи. Тому у нас вже пройдена велика школа в цьому сенсі, але ще великі виклики попереду. Дякую вам за ваш час. Ганна Малєр, заступник міністра оборони України, була з нами на прямому відеозв'язку.